ми молимося за нашу державу і її захисників. Бо завдяки їхньому подвигу, то, що вони сьогодні стоять і захищають цілісність і незалежність нашої держави, ми маємо змогу тут молитися. Також постійно у нас лунає молитва за волонтерів, людей доброї волі з усього світу, які допомагають українському народу здобути перемогу. Просив за те, щоб всім моїм рідним Бог дарував здоров'я, тепло, скорішого закінчення війни, а також за упокій. Помолився тих, кого вже з нами немає. Я дякувала Бога, що ми живі, що ми можемо допомагати людям. І за те, що є Україна.